У цей день, коли світ вшановує сумні роковини депортації кримських татар із Криму, хотів би висловити свою солідарність з вами і віддати шану загиблим та постраждалим у цій трагедії. Вічна їм пам'ять. Депортація, безперечно, була одним із найбільших злочинів радянського режиму. Для кримських татар Сюргюн став тією сторінкою національної пам'яті, яка завжди болем віддаватиме в серцях усіх поколінь. В Україні ці події визнані геноцидом. На превеликий жаль, російські окупанти продовжують діяти притаманними їм методами. З 1944 року до сьогодні нічого не змінилося. У порушення всіх норм міжнародного права Москва окупувала український Крим, свідомо і системно порушує права людини та фундаментальні свободи на окупованому півострові. А тепер оскаженіло намагається розширювати ареал своїх звірств на всю територію України. Весь світ бачив, що вони зробили в Бучі, Бородянці, Гостомелі, Ірпені та інших містах. Тисячі людей, які зараз опинилися під окупацією, піддаються примусовому переселенню в Росію. Вбито сотні дітей. Зараз окупанти намагаються приховати свої злочини в Маріуполі. Лише там від рук окупантів загинуло від 20 до 22 тисяч людей. Російські окупанти бояться правди, а також тих, хто, незважаючи на всі залякування та ризики, сміливо бореться, відстоює власну позицію та розповідає світу правду про злочини Кремля. Криваві сторінки історії нас навчили. Кремлівський режим завжди прагнутиме позбавити наші народи їхніх прав на землю і на свободу. Українці та кримські татари єднає національна самобутність, любов до свободи і тривала боротьба за право гідно жити на власній землі. Ми завжди були разом у часи історичних випробувань, які провокувала Російська імперія та її ідейні наступники. Ми спільно пройшли період виборювання незалежності на початку минулого століття, важкі часи сталінських репресій, голодоморів та депортацій. Ми пліч-опліч стояли під час Революції Гідності за вільне майбутнє в єдиній демократичній Україні. А зараз українці та кримські татари пліч-опліч мужно боронять Україну. Кримсько-татарські військові підрозділи показують значні успіхи на фронті. Нещодавно командир батальйону Крим Іса Акаєв отримав орден за заслуги. Ми не одинокі у нашій спільній боротьбі. Весь цивілізований світ з нами. Одночасно хотів би висловити подяку кримсько-татарській діаспорі Туреччини за ту солідарність з Україною, послідовну підтримку та сприяння розвитку дружніх відносин між Україною та Туреччиною. Вірю, що героїчна боротьба українського та кримсько-татарського народів за свої права, їх єдність та спільні зусилля сприятимуть звільненням всієї території України від російських окупантів. Зараз наш історичний шанс раз і назавжди дати відсіч агресору, щоб не допустити більше повторення ніколи цих кривавих злочинів проти людяності. Онут мадик, онут маджагмис.